Такі проблеми. Так, чекайте, може бути 3, 5 чоловік, 2, а що 1000? Я не розумію. Давайте спочатку домовимося, що вам треба, коли, що треба. Ну, відразу треба щось. Ніяких проблем з того немає. Ви нам повинні дати великий зал. Так. Ми зараз проводимо збори. Охорону і порядок далі буде забезпечувати громадська організація «Патріоти України». Так. Туди студенти на період страйку будуть приходити після другої пари зі своїми проблемами для того, щоб реалізувати ті вимоги резолюції, які вони поставили. Нам потрібно один зал. Це буде зал для зборів. Добре. Він повинен бути відкритий для студентів. Дивіться, яка ситуація. То ми говорили з головою сьогодні раз. Ви повинні це написати, бо ми для обліку і так далі напишете від імені студентського прохання. Що ми просимо то-то, щодня. Так, якщо можна настроїти людей, ми зайдемо на так, все, що ви хочете, напишете таке прохання, що ви щодня хочете з першої до другої, я умовно кажу, з першої до другої великий зал. Відповідальний за порядок, Іван той-то, телефон такий. І вся проблема.